Загублені в мотлоху. Не одна з громад на Черкащині буквально потопає в смітті. На її території щонайменше три величезних стихійних звалища і безліч дрібних. Та найцікавіше, що непотріб туди звозять самі жителі довколишніх сіл, які від цього ж і потерпають. Сміття розлітається їхніми городами та подвір'ями. Наслідки екологічного лиха бачив Станіслав Кухарчук. Такими прикрасами рясніють уже майже всі дерева на околиці села Хацьке. У тутешній Степанківській ОТГ це стихійне звалище, одне з найбільших на три села. Масово непотріб жителі довколишніх сіл почали звозити сюди років 7 тому, пригадує пан Микола. Будинок чоловіка лише за 20 метрів від полігона, тож його подвір'я потерпає найбільше. Ось ось бачите, що воно робиться. Оце те саме, що тут. Оце воно як розвивається, ми вже там у себе все повизбірювали. Зупинити тих, хто викидає сюди сміття, чоловік боїться. Каже, вже не раз йому погрожували фізичною розправою. Утім, визнає, свій непотріб теж сюди скидає. Щоправда, не під хатою, а ближче до лісу. Ну, ви, що таке взяти, там, допустим, відро взяти, однести, чи там півмісячка всього за, там, за місяць. А вони привозять прицеп і не один день возять. Таких смітників на території громади щонайменше три, а ще є безліч дрібних. І це при тому, що офіційний полігон лише за 15 кілометрів звідси. Щоправда, підписувати з підрядником угоди на офіційне вивезення відходів зголосилась лише половина жителів ОТГ. Решта утилізує непотріб у лісосмугах та ярах. Пан Олексій живе в Хацьках із 15-го року, але такою безгосподарністю чоловік приголомшений. Ці все йде в води. В ґрунтові, в річки, всім-всім люди в селі. Ми люди в селі таке, хто розуміють, що все це відсюди попадає туди. Сільська рада, ну, як бачите, я тут 5 років нахожусь, то ніхто нічого не робить. Разві що підгартали. За законом, за благоустрій території відповідають органи місцевого самоврядування. Та голова ОТГ каже, зі стихійними смітниками нічого зробити не може. Жителі вже роками звикли звозити туди непотріб. На конструктивну ж розмову з нами не йде. У нас багато мух. Я маю на увазі мух, які сидять в соцмережах, бігають по сміттєзвалищах. І крім негативу, нічого не бачать. І вони це вас запросили. Торік так само запросили і екологічну інспекцію. Через стихійні звалища на сільраду інспектори склали адміністративний протокол та зобов'язали їх терміново прибрати. Штраф за безлад – 1700 гривень. Окрім цього, інших методів впливу, кажуть екологи, більше не мають. І кожен раз давати припис, кожен раз штрафувати. Можливо, буде розглянуте питання стосовно нарахування збитків за це стихійне сміттєзвалище. Це питання розглядається зараз. Як це можливо нарахувати? Перевірка стихійних сміттєзвалищ в Хацьках та Степанках запланована на кінець квітня. Цього разу екологічна інспекція має намір таки нарахувати сільраді збитки, завдані довкіллю. А це сума значно більша за штраф і може сягнути сотень тисяч гривень. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Черкаська область.